стоит из этой стороны. Вам образу давало питание. Ну вам же нравилось поначалу, теперь мне нравится. Вам запропоновано. Сто сорок шесть циферкой один, девочка. Угу. Криминального кодекса Украины. Угу. Скажите спасибо, что я вам подсказал. Ой, спасибо. Если бы вы не составили протокол задержания, вы бы пошли по этой статье. Да? Ну не вы, а ваш коллега. Угу. Он же меня задержал. Затримай у вас экипаж. Нету такого экипаж. Затримай посадовая особа, а не экипаж. Ну найдите где-нибудь. Угу. В КУПАПе, где написано про экипаж. Есть разница. Каждый являетесь посадовой особой, каждый отвечаете за то, что вы сделали. Ну, так затримай посадовая особа, а не экипаж. Там же не два у вас написано человека, правильно? Один. Поэтому один человек затримай, и он же несет потом за это ответственность. Я уже опоздал. Может, да, может, нет. Что значит, может, вы его там уже были? Ну, как вы теперь будете выходить из этого? Как вы будете выходить из этой ситуации? Вам образ давало питание. Ну, вам же нравилось поначалу, теперь мне нравится. Вам запропоновало, правильно? Я вам запропоновал выход из ситуации. Как вы? Я вам тоже нормально запропоновал. Ну, я тебе наступаю, вас понимаю. Вы тоже наступаю, вас понимаю? Ходящий на кухне. Я Ви документи приділити відмову? Ні. На відео це є. По факту. По факту. Ви відмовились. Документи? Не відмовився. Якщо б ви не відмовились приділити документи, ви зараз би не сиділи, правильно ви відео? Неправильно. Неправильно. У вас своя правда, своя. От вас ви знаєте? Ну яка своя? Я вам сказав. Людина існує своя думка, своя правда, і ви не хочете сприймати нічого іншого взагалі не чути. Все, що вам доносить з іншого, ви його просто відштовхуєте, ви не сприймаєте його. У вас є своє все, і ви на своєму стоїте. Так по житті. Ну, ви навіть зараз в спілкуванні, де з вами спілкуюся відверто, да? Ви просто не хочете чути, ви закрилися і ви не сприймаєте мою інформацію. Я не закрився, я вам говорю, по закону. По закону вот делаться должно так, а вы хотите делать так, как вам удобно. Не так, как нам удобно. Ну, знаешь, нормально общались, вам не хамили, с вами не дисциплина. Я вам тоже не хамил. Правильно? Вам пришло представилось. Я понимаю, что видео оно вырежете 300 раз, как не представилось и так далее. Скажете, что полицейский вот нам там не представляют. Не, вы представились, я ничего не говорю. Вы представились. Не назвали, что вам еще на зупинке. А, до речи. Не, вы же мне сразу, сказали, на видео уже это есть. Секунду. Про причину зупинки. Ну, 31.2 откройте, вы же не дочитали. Ні, я вже спів статтю 35 згідно якої керують. Ні, 35 ви мені вже, розказали. Мене також не хвилює, я вам ще раз говорю. Ні, ви ж вже розказали. Ви транспортного засобу згідно статті 35, ще сам відкриє. Угу. І ви просто її прочитаєте, що я тебе прочитаю. Та я знаю, прекрасно. Мені вже так просто поступово спілкуватися, я сам спілкуюся нормально, тому мені якось, ну, на камеру, що не на камеру, мені як все рівно. А чого на камеру удостоверення не показують? Тому що це мої персональні дані, правильно? Ви знаєте, що я цього... Навіщо мені, що потім ви зробили скріншот, якось там, дивіться мене, я не хочу потім бачити це посвідчення, так, в якомусь скверканому вигляді, розумієте? Ну мені це неприємно. Я вам його пред'являю для ознайомлення, правильно? Я на відеокамеру, я маю право його не давати в публікацію. Я пред'являю, щоб він його подивився. А чим предусмотрено? Ви маєте право переписати мої дані. А чим предусмотрено? А чем предусмотрено это право? Это мои особисті. Да. Я маю право не показывать на камеру. Я предъявила вам, вы познакомились. Если я не ошибаюсь. Вы читали на камеру, вы его переписали. Не перебивайте вот эти питания, не перебивайте. Фиксувати видео фотофиксации, я маю право вам не дозволяти это делать. И в законе написано чітко, что я маю обов'язку вам его предъявить.
Але про фото відеофіксацію не написано ні слова. І тому я вже на вибір. Або я вам даю для фіксації, або не даю. Правильно? Правильно. Чудово. Неправильно. Стаття 35. Если вы откроете закон про защиту персональных данных, то вы увидите, что персональные данные лица, которые исполняют функции государства, не являются конфиденциальными. То есть их можно фиксировать как угодно. Как важно. А если у меня линзы фотографические, например, стоят, я вот так вот клацну и сфотографирую. Что вы сделаете? Ну почему вы так решили? Это выдумка. Выдумали себе. Ніде не написано, що ми зобов'язані вам дати фотографувати. Вот так я буду вот так вот фіксувати. Ну, то есть, знайомитись вот так вот. Как ви мені будете пред'являти? Ну, вот как? Понавидумали глупості. Просто капець. Так, що понавидумали глупості? Ви не видумали глупості, а ми вже вам розуміли. Я сказав чітко і понятно. Два поняти. Да чего? Я 130-й. Я вам просто так. Вы потом подошли. Почему? Да вы-то тут при чем? Вон, девушки, она ж мне начала рассказывать. Сейчас. Ну что вы мне почали рассказывать? Не, вы знаете, просто хвала в цьому розмову. О чем? Что вы мне начали рассказывать? Чтобы мне спидозру вважати, что вы, может, после меня помолвить. Правильно. Для этого есть процедура. Кто вам сказал, что я собираюсь уже составлять протокол? Скажите, пожалуйста. И сказала, что мне потрібно встановити особу, а потім уже ми проходимо до процедури фіксування, правильно? Нет. Зачем тут протокол? Вы же даже протокол можете не составлять в данном случае. Вы же понимаете, что вы в данном случае можете не составлять протокол. Я понимаю, правильно. Ну, так а при чем тут протокол? Ну, якось при чем тут протокол? Для чого? Не перебивайте, ради Бога, ж мужчина. Кто ж буде якесь спілкування, фіксувати, документувати? Надо обязательно документы проверить. Будь-що. Да? Надо обязательно проверить документы. Особу, да. У вас є, наприклад, розпосередження дому транспортизації, правильно? А если я не хочу? У вас є посвідчення водія. Ви як водій, два-чотири право дорожнього руху, правильно? Ви повинні мати при собі і ви зобов'язані, ваш обов'язок пред'явити на вимогу поліцейського. Вимога для пред'явлення у вас є, правильно? Согласно статті 35. Ну що ж, я не розумію. Вам що не зрозуміло? ПДД – це підзаконний нормативно-правовий акт. Правильно, слідно закону. Закон, правильно? Я керую закон. Закон і підзаконний акт. Закон – це йде, правильно, нас вище, чим підзаконний акт. І в мене правильно. Є стаття 35, правильно? Правильно. Я зупинила транспортний засіб на основі статті 35, да, пункт, наприклад, що в мене є підстава вважати, що транспортний засіб може бути причетний до ДТП, так як є характерні механічні пошкодження, правильно? Ви вже тепер врете. Та в смислі, я просто його об'ясняю, це нормально, так? Що ми вже спробуємо зараз, якщо ми з вами вже спілкуємося, Господи Боже, так? В чому питання? Тому що ми... При чому тут ДТП? Ви мені 130-ю розказували. А чому тут ДТП? На підставі чого перевірити документи, тому що є підзаконне право дорожнього руху, є чітко вказані пункти правил, правильно? Ні, ви ж несете чушь. В чому чушь? Во всьому. Вы мне остановили, подошли и говорите, инспектор такая-то, окей, а у меня есть подозрение, что вы знакомитесь, что вы керуете, да? Да. А при чем тут вы мне сейчас про характерные эти самые пошкодження рассказываете? Это для зупинки, розумієте? А вы мне об этом не говорили. Нет, вы же меня ко мне подошли. Но вы же применили две меры. Первая – зупинка, вторая – проверка. Правильно? Так вы подставы для зупинки. Вы подставы для зупинки сначала, наверное, должны мне поведомить, правильно? А потом подставы проверки документов. Ну, логично. Вы же два действия сделали. Ну, а вы мне подошли и сказали, что? Ваши документы, а где подстава зупинки? Ну, я образно говорю. Вы мне про подставу зупинки вообще ничего не сказали. Вам сказали, что напарник, ну, типа, хорошо, да, например, допустим, сказал, как-то нелогично. Але все рівно, як да, как-то нелогично. Вас не прибрали, просто так. Вы перескочили один пункт и потом сразу начали требовать мне. То есть вы же сначала должны были сообщить мне подставу для зупинки, правильно? Ну, спитать еще никого не могу. А уже потом подстава для проверки документов. Ну, логично, все же по очереди. Але не що ви відмовились документи свої надавати? Я не відмовлявся. Ви кажете, що якийсь певний акт, на кого я составлю, якщо я повинна сначала я ж вам сказав, що ви будете, якщо ви будете составляти акт, Если вы будете составлять акт, я вам сказал, я вам предоставлю документы для составления акта. Да, окей. Я кажу, вот у вас есть правда, вы себе просто отрицаете, вы кажете, и вы не можете никого... Открой глаза,
та же трещина небес в стекле окна.